заправляли салат соняшниковою олією і випадково декілька крапель потрапили на одяг, не викидайте річ у сміттєве відро та не біжіть у магазин по плямовивідник, адже ранок вже знає, як позбутися плям від олії засобами, які точно знайдуться вдома. Завдання – вивести плями від соняшникової олії. Тож сьогодні ми спробуємо вивести свіжі плями від олії поєднанням господарського мила з цукром та взаємодією зубного порошка з праскою, а за стерилі – за допомогою гірчичного порошку та керосину. Для об'єктивності експерименту свіжі плями від олії ми поставимо прямо під час зйомки, а за стерилі поставили самі декілька днів тому. Лайфхак перший – господарське мило плюс цукор. Обидва з цих компонентів майже 100% знайдуться у вас вдома. А якщо ні, то брусок мила в магазині можна придбати за 6 гривень штуку. А на цукор хоча і витратити близько 20. Але ж для експерименту знадобиться лише декілька чайних ложок. Решту використайте за призначенням. Свіжу масну пляму обробіть господарським милом. Посипте цукром та старою зубною щіткою потріть пляму декілька хвилин. В інтернеті обіцяють, що саме цукор допоможе відшкребти частинки жиру з волокон. Як закінчити з тертям, залиште річ у такому стані хвилин на 10, а потім випріть річ у машинці або руками. Невідомо з яких причин, але після прання ділянка тканини, яку ми запрали милом та цукром, побіліла. Тобто компоненти пошкодили тканину і утворили додаткову пляму. А тому ранок не радить і вам цим поєднанням виводити масні плями. Не працює зовсім. Лайфхак другий – зубний порошок плюс праска. В інтернеті переконують, що зубним порошком можна не тільки зуби чистити, а й виводити масні плями з тканин. Мережеві радники обіцяють, що спосіб обов'язково спрацює, адже з масною плямою будемо боротися за допомогою праски. Мовляв, під дією високої температури плями позбудемось швидше. Чи це так, перевіримо. Однак є сумніви, чи підійде такий спосіб для кольорових тканин. Посипте брудну ділянку тканини зубним порошком. Старою зубною щіткою увітріть його в пляму. Як закінчити, накрийте пляму білим аркушем паперу та пройдіться по ньому гарячою праскою. Саме паперовий аркуш має увібрати олію, яка розчиниться під дією високої температури праски. Як закінчити, випріть річ. І це жах! Ділянка тканини, яку запирали порошком, побіліла. Стало ще гірше, ніж було. Річ зіпсовано. А тому ранок категорично не радить і вам коли-небудь користуватись цим лайфхаком. Лайфхак третій – гірчичний порошок. Саме гірчичний порошок радять застосовувати для виведення застарілих плям від олії, бо він, мовляв, має здатність розщеплювати жир. До того ж, в аптеці його можна придбати за 40 гривень, тож спробуємо. Чайну ложку гірчичного порошка розведіть невеликою кількістю води, має утворитися кашиця. Старою зубною щіткою нанесіть суміш на пляму та увітріть порошок в пляму. Як закінчити з тертям, залиште річ до повного висихання. Коли гірчиця висохне, струсіть її та виперіть річ. Лайфхак спрацював не ідеально. Камера може не передавати, але на око ми бачимо залишки масної плями. Гірчичний порошок впорався не на 100%, а тому ранок не радить і вам ним виводити плями від олії. Лайфхак четвертий – паливо. Цей спосіб називають найдієвішим, бо, мовляв, склад керосину настільки агресивний, що йому під силу вивести будь-яку пляму з тканини. Та чи не пошкодить паливо саму річ – перевіримо. Для проведення цього експерименту придбайте очищене паливо. До того ж, увага, цей засіб не підійде для видалення масних плям з делікатних тканин. Не проводьте цей експеримент біля відкритого вогню. Змочіть паливом ватний диск і пройдіться спонжем по масній плямі від країв до середини. Це важливо. Обробляючи таким чином пляму, ви уникнете її розповзання по тканині. Як закінчити, залиште річ у такому стані хвилин на 10, а потім випріть. Мережі не надурили. Керосином дійсно вдалося позбутися застарілої плями від олії, та й паливо не пошкодило тканину. А тому ранок радить і вам виводити застарілі масні плями цим лайфхаком. Працює! Тож сьогодні ми намагались вивести свіжі плями від олії поєднанням господарського мила з цукром та взаємодією зубного порошка з праскою, а застарілі – за допомогою гірчичного порошку та керосину. З усіх лайфхаків ідеально спрацював лише один. Паливо видалило застарілу масну пляму з речі і не пошкодило саму тканину. Решти засобів плям не вдалося позбутися, а деякі з них ще суттєво зіпсували вигляд тканини.